14.30 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю! У Житомирі розпочався обласний етап всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». Про це нашим кореспондентам розповіла організаторка заходу Наталія Бордюх. Участь у конкурсі цього року візьмуть 42 команди із районів та громад Житомирщини. Триватиме конкурс до 28 березня. Переможці поїдуть до Сум, де відбудеться фінальне змагання. Захисники лісів, річок, доріг. Ми б'ємо тривогу. В нашому регіоні залишається все менше ранніх квітучих рослин, диких тварин, забруднюється вода і повітря. Наші учні від 7 по 11 клас ми виїжджаємо і садимо дерева. Також ми садимо біля школи квіти, у нас є теплиця. Сьогодні ми агітували, наша команда агітувала всіх, щоб вони не забруднювали навколишнє середовище, щоб краще відносилися до природи. Ліс рубають, захищай, думай, дій, допомагай, плаче річка, виручай, думай, дій, допомагай. Вона тече до моря, несе отруту й гід, річки вмирають горе, ну як це припинити? Ми команда «Сполох» з Першотравенського ліцею. Висуваємо проблему нашої річки Хомори, яку забруднила Понінківська картонно-паперова фабрика. Саме у нас Першотравенську Хомора – це найболючіша проблема. Обласний етап всеукраїнського конкурсу «Колектив екологічної просвіти» – це так звані агітбригади «Земля – наш спільний дім». Цього року тема конкурсу є «Моя мала батьківщина». Вони презентують не тільки, чим вони займаються в своєму районі, а що вони привносять навіть. Ми оцінюємо і зв'язок з громадськими організаціями, з державними організаціями, і актуальність теми, і результативність їхньої роботи, як вони її представляють. І це і зв'язок з народними традиціями, звичайно, це і костюми, і режисура. Ну, все повністю в цілому ми оцінюємо. Але, звичайно, найбільше бали – це якраз за їхню ту роботу екологічну, просвітницьку, яку вони проводять саме в себе на місцевості. З 26 по 28 число у нас триває це все, цей захід, і 28 числа, вже коли всі виступлять, ми будемо оцінювати всі роботи і визначати переможців. Одна команда переможець їде на всеукраїнський етап, який буде проходити в місті Суми в квітні місяці. На цю годину це все. Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде ясна погода з короткочасними опадами. Температура повітря від 3 до 7 градусів тепла. Наступний випуск новин очікуйте о 17:00. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось.